Привіт, друзі! В ефірі програма «Молодіжний мікс» і її ведуча Руслана Ткачук. Різдвяний ярмарок у середмісті. Десятки стилізованих дерев'яних будиночків своїм виглядом так і ваблять до себе. Від розмаїття запахів паморочиться у голові. Тут можна не лише скуштувати гарячих напоїв та різноманітних смаколиків, вибрати подарунки рідним на свята, а й просто весело провести час. А ви вже підготували приємні сюрпризи для тих, кого любите? Ні? Тоді пропоную подивитися, що цікавого ми знайшли на різдвяному ярмарку, а ще послухати історію про справжнє різдвяне диво. Вже сьомий рік площа Європейська в казковій Одежині. Тут розмістилось близько 40 будиночків, де можна придбати сувеніри, ялинкові прикраси, солодощі, скуштувати чогось смачненького і провести час у дивовижній атмосфері. Зараз на ярмарку представлено 36 будиночків. Так. Якщо сувенірна група, це в більшості, скажімо, не вінничани, це заїжджі. У нас є Прикарпаття, Закарпаття, в нас є з Дніпропетровська, є з Сум, є з Кіровограду. Ось, і майстри народної творчості з Кам'янця-Подільського теж представлені, там можна знайти вироби ручної роботи. Ось. А вінницькі ж саме підприємці представили вуличну їжу. Вона цей рік цікавіша трошки, трошки вона наповнилась. Тайська кухня, польська кухня, вірменська кухня, є єврейська кухня. Невеличкі елементи, але він тут присутній, ви можете його знайти. Організатори подбали, аби робота зі встановлення будиночків тривала якомога менше часу. Перші роки це збиралося протягом 5 днів. Ось, кожного року ми прагнемо вдосконалити сам процес. Цей рік ми підтримали міська рада і ми це зробили за 6 годин вночі. Тобто вже натренована бригада монтажників, відпрацьований рухомий склад, маємо певну кількість автомобілів, які спроможні перевозити. І ми, аби не заважати, оскільки рух дуже щільний зараз у місті, то ми за ніч все це виставили. Єдине, що енергосистеми підключити, це вимагає трошки більшого часу, це робиться 3-4 дні. Майже вся площа в проводах, ви бачите, оскільки кожен будиночок потребує певної напруги. У різдвяному ярмарку 2018 візьмуть участь понад 10 міст, серед яких, окрім Вінниці, Запоріжжя, Харків, Київ, Чернігів, Кіровоград, Закарпаття, Львів та Одеса. Асортимент розрахований на людей різного віку і статку. Не обійдеться тут і без традиційної подільської кухні. Я, власне, тут представляю клуб подільської кухні, і у нас, скажімо так, доброчинна палатка, де свою продукцію можуть реалізувати люди-переселенці. І у нас тут є солодощі кримських татар, у нас є заготівки людей, які приїхали сюди з Донбасу, і тих людей, які сьогодні являються дослідниками подільської кухні, при цьому не будучи вінничанами за походженням. Але так сталося, що вони дуже класно влилися в колектив і що їм дуже цікаво розвивати подільську кухню. З кожним роком, за словами організаторів, різдвяний ярмарок на Європейській площі під годинником, що є головним символом міста, стає по-справжньому європейським. Доречно пригадати, що у 2012 році вінницький ярмарок увійшов до трійки найкращих в Україні. В свою чергу вінничани підтримують, їм подобається це місце культурного відпочинку, можна сказати так, оскільки тут виражено декілька сегментів і воно сприяє відвідуванню саме сімейним колом пройтись в центр міста. Ми прагнули, намагалися зробити це якнайбільше європейським, на європейському рівні, тому представлені такі лоти, як вулична їжа, є сувенірна група, є товари для дітей, тобто все, що нас підкреслює нам Новий рік та Різдво Христове. Це не просто ярмарок, це справжнє новорічне свято для всієї родини. Це досить така чудова ідея, тому що, щоб люди окультурувались, є було де прогулятися, щось купити, щось придбати, подивитися, прогулятися з сім'єю. Це так, якби якесь ноу-хау, як з Європи, в Європі це часто дуже відбувається. У нас ще люди до цього не привикли, їм
досить складно, але все-таки бачу, люди адаптовані до цього і ходять, приймають активну участь у ярмарці. Більше йдуть до їжі і до гарячих напоїв. Власне, зараз я і прийшов з метою купити подарунки своїм рідним та близьким. Що хочете вибрати? Не знаю, щось мамі та бабусі, якісь подарунки новорічні. За очікуваннями організаторів, ярмарок має відвідати близько 3 мільйонів людей – вінничан та гостей міста. Хоча він працює лише кілька днів, сподівання потроху справджуються. За моїми спостереженнями, спочатку вінничани йдуть дивитися подарунки. Цьогоріч на ярмарок приходять не тільки витрачати гроші, а й заряджатись позитивом. Адже щовечора 17:00 тут відбуваються концерти фольклорних колективів, розважальні заходи за участі головних символів Нового року – Діда Мороза, Снігуроньки, Святого Миколая та інших не менш цікавих персонажів. Сам ярмарок – то є культурно-мистецький проєкт в першу чергу, тому в нас раніше сцени не було, сцена – це прем'єра цього року, вона дуже гарно вписалася в архітектуру самої ярмарки, як ви бачите, і щодня з 5:00 в нас конкурси розваги для дітей, в нас є Снігурочка, Маланка, козаки. Тобто щодня міняється наповнення цього змісту, і з 6:00 до 7:00 щодня в нас представлені як професійні, так і аматорські творчі колективи. Але це народного напрямку, оскільки ми прагнемо підтримувати саме українські традиції. Відвідувачі ярмарку зможуть також зігрітися фірмовим глінтвейном, скуштувати шашлик і різноманітну випічку – угорську, чеську, слов'янську та грузинську. Сюди приїхав і популярний у Вінниці запорожець гриль, із яким ми знайомили вас раніше. Вінницькі ж студенти на ярмарку грошей не витрачають, а навпаки – заробляють. Донечанка Валерія до Вінниці приїхала у 2014-му і вже відкрила власну справу. Первый опыт решили, потому что надо с чего-то начинать. Открыли СПД, ну как бы решили на месяц интересно поторговать, посмотреть что-то, как может быть что-то в будущем тоже будет с общепитом связано. Тут немного предложений, поэтому как бы ну в Новый год пришла идея, как раз подвернулась такая возможность, то решили именно так устроить. Хоча великого досвіду підприємницької діяльності Валерія поки немає, її пропозиція на ярмарку вже користується попитом. В основному, як би, інтересується тим, чого нету других, тобто яблуки, великий асортимент сладкого, тому спрашиваю це. Попутно вместе з ним глінтвейн, хот-доги, піта, японський суп, карамелізовані апельсини в шоколаді. Тот же самый японский суп, тут немного вариантов, где можно такой поесть по адекватной цене. Пита новая, питы тоже нигде нет. Это постный хлеб идет и начинка индюшка, моцарелла, сыр гауда, кукуруза и капуста. А кто занимался выготовлением? Вы все делаю я. Да. А где взяли идеи, рецепты? В интернете. Что самое понравилось, попробовала, приготовила. Чого на ярмарку тільки немає, тут і шашлик смажать, і лаваші готують. Однак найбільші емоції у нас викликала справжня різдвяна історія про добрі вчинки. Вона сталася із одним вінницьким барістою Олександром Мельничуком. Друзі між собою називають його Сан Санич. Він варить каву на піску з кардамоном, горіхами і навіть часником. Грошей за неї не бере, а все, що відвідувачі пропонують за напій, віддає у зону АТО. Чоловік не підозрював, що несвідомо взяв участь у соціальному експерименті на перевірку людяності вінничан. Безхатченко приїхав десь з Західної України і хоче вижити в місті Вінниці. У нього там така дека з пиріжками, він їх десь на пік навсовував туди. Цих записок з побажаннями. Ну, через 10 хвилин підходить сюди. Добрий день, хочу запропонувати вам пиріжок. Я кажу, я солодкого не їм. Це, типа, дуже треба, щоб ви купили. Я кажу, не бачу сенсу. Дуже треба, там вам буде гарне побажання. Я кажу, знову ж таки сенсу не бачу. Мені цілий день люди кажуть гарні слова і бажають. Ще на папері, не бачу сенсу.
що ж робити? Я кажу, нічого, взяти каву, зараз я приготую каву з часником. Зробив йому каву, він випив, посмакував, вернувся, подякував, що кава дуже смачна. Вчора на Різдво якраз сюди під'їхала величезна машина, з якої вийшов уже не Безхаченко, а виявляється один з найкращих баріста, які варять каву в джезвах. Людина достатньо заможна, яка вирішила відповісти добром на добро. Вона привезла подарунки, вона привезла дуже гарний набір для варки на піску, подарували плитку, подарували величезну кількість кави в зернах такого класу, який мало хто собі сьогодні може дозволити пити. Я так розумію, що це цілий проєкт, наскільки українці доброчинні, наскільки вони можуть спонтанно робити добрі вчинки. Як би там не було, та кава від Сан Санича дійсно смачна. Мені довелося скуштувати два варіанти – із часником та апельсином. Навіть не берусь порівнювати, однак головне – не це. Завдяки подібним експериментам приходить переконання – Вінниця – столиця небайдужих людей. І дива трапляються, коли в них по-справжньому віриш. Перед дзвоном на поріг вже ступає Новий рік. Саме так називається розважальна програма, котру влаштували біля головної зеленої красуні. Востаннє у цьому році до ялинки подалися і ми, аби довідатись, як вінницька молодь збирається святкувати новий 2018 рік, якими подарунками запаслася і які бажання загадала дідусю Морозу. Щодня біля головної ялинки міста вінничани влаштовують розважальні заходи, співають пісень та танцюють на дискотеках. Сюди приходять, щоб поспілкуватися з друзями та просто надихнутись святковою атмосферою. Жили ми на краю, з нами був теплий іюль, а п'ятірки сломаний руль, з тобою граєм жить, котрий будем жить. Насажусь останній вагон, я теряю все те сон. Помнишь, по камням косяком, ты папе на трико, вот это далеко. Какая она в этом году будет. И какая была в предыдущих, и которая, какая будет в следующем году. 2018 рік жовтого собаки. Кажуть, на ялинці обов'язково має бути присутній цей символ. Однак не всі дотримуються такої думки, бо ж дехто взагалі не переймається встановленням ялинки вдома. Та й традиції святкування у кожного свої. 31 числа я з своїм батьком йду в ліс по ялинку. Ну і ще традиції, ми всі збираємося з сім'єю і празднуємо Новий рік в родинному колі. Ялинку ми прикрашаємо разом з сестрою і в нас, як сказати, традиція, щоб була ялинка жива. Спочатку от саме 12 банкнув треба з батьками. От в мене просто вдома традиція, що ми саме Новий рік з батьками. А потім вже я завжди йду з друзями, з компанією святкувати. Я і так, і з тими, і з тим. Ми завжди кладемо подарунки під ялинку в упаковку, ну, запаковані, щоб була якась загадка. Ну, ми їх кладемо за два дні десь, щоб була інтрига. Потім на Новий рік ми їх розпаковуємо після 12-ти. І от навіть деколи один рік робили, ми не підписували і вгадували, де чи і так, по розміру. Традиції Нового року – це так, відсвяткувати, почути 12 ударів дзвона, привітати з Новим роком, не знаю, ну так, батьків. Якщо я з друзями, то зателефонувати до батьків, до сестри, до рідних своїх. Вінничани виокремлюють і перелік традиційних страв. Стабільно це олів'є, це стабільно, як майже, напевно, в усіх. Як, звичайно, у всієї родини, у всієї сім'ї, ну, по Україні це олів'є. Олів'є, шуба. Шуба, я що знаю, мандаріни. Ми зазвичай йдемо до бабки, бабка готує все, ми просто їмо.
Хтось переконаний, що Новий рік потрібно відзначати в родинному колі, хтось не проти зробити це аби де, і навіть у дорозі, а хтось не уявляє свята без друзів. Я буду святкувати з друзями. Вдома у друга більшість друзів приходить, і ми, ну я не знаю, будемо разом сидіти. Святкувати просто. Не обов'язково святкувати в колі родини. Ну, кожен собі вважає за потрібне святкувати, з ким він хоче. Я святкував з батьками, це було раніше, ще в дитинстві. Останні роки я святкував з друзями, а цей рік буду святкувати своєю дівчиною. 31-го ніч я працюю на роботі, я працюю на швидкій допомозі, так що в мене не вийде цей рік відсвяткувати. Я працюю вже 5 років, це перший раз попадає. Зміни міняються, в мене перший раз. Думаю, що буде дуже важко, але ми будемо старатися. Вдома з батьками, а потім вже з друзями. Я ще це не задумувався. Ми обично з друзями збираємося і 31-го вже думаємо, де будемо праздувати Новий рік. Аби подивитися на новорічну ялинку і перевірити вінничан на гостинність, сюди приїздять з інших міст. Мені Вінниця понравилася, вона, як сказати, більш молодіжна. Бо я навчаюся в Кам'янці-Подільському, там все по-старому. А в Вінниці тут дуже багато молоді, як сказати, город молоді. Враження дуже красиві, дуже то красиво зроблено. Порівнюючи з ялинкою те, що я бачив в Києві і нашу Вінницьку, то це, звісно, Вінницька набагато краще. Я ще був в Хмельницькому біля ялинки, то можна порівняти. Гарна ялинка, дуже мені подобається, гарно. Вінничани ж міскують, яка новорічна локація в місті для них найулюбленіша. Взагалі це, звісно, біля міської ради, резиденція Діда Мороза. Звісно, і ялинка в Вінниці, центральна ялинка. Ми ходимо на ялинку, тут весело, музика грає. Біля резиденції завжди концерти проводять, дітки співають. Гарі з палком. А що там найбільше подобається? Там дитяча більше. У мене дитина маленький, так йому там більше цікаво. А тут так, подивитися на більшу, а там для них більше всякого різнообразия і більше всякого позитива. Тут ми любимо гуляти біля ялинки, бо тут красиво, але трохи шумно, то ми більше так біля міської ради теж гарно пофотографуватися. Я не люблю там клуби, бари, я туди дуже рідко ходжу, я можу вийти там раз у тиждень в парк просто прогулятися культурно. Хоча студенти вже давно не діти, бажання Діду Морозу усе одно загадують. Я матеріального нічого не хочу. Я хочу, щоб просто в моїй сім'ї було мир та злагода і багато кохання. Лише сумлінні студенти просять у Діда Мороза відмінних оцінок. Поки що не загадувала тільки здати всі екзамени, а далі будемо думати. Стати успішною в роботі, бо це мій рік буде вирішальний. І з коханим планувати подальше життя. Багато хто вже виріс і ставить під сумнів існування Діда Мороза, але чекає на новорічне диво. Адже якщо щиро вірити, то воно обов'язково здійсниться. У цьому році у мене все. Це був молодіжний мікс і Руслана Ткачук. Міксуйте новорічні емоції разом із нами і не забувайте, нашу програму можна переглянути на офіційній сторінці у Фейсбук, а також в Ютубі. А я разом із творчою групою вітаю вас із Новим роком. Зичу сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці. Па-па!